Так, коротше, дощ. Тепер я взагалі не знаю, що робити. Сука! Ну що я вам можу сказати? Я ще не відчуваю машину. Не знаю, чи про що ви квали, чи прохідний це бал. Ті, хто дивиться трансляцію, розуміють, про що я вже проїхав свої дві спроби. Але точно розумію, що мені треба зразу вирватися в якісь парні, щоб були якісь орієнтири, щоб я... Швидше потрібно звикати, швидше. Але просто це зовсім інша машина. Якби я так пульнув на перекладці останній «Медузу», ой, вона б ще була в стіні. Правда, шини ці ще. Коротше, вона легша, тепер шини зовсім не ті, просто космос. Вона потужна. Не відчуваю інерції взагалі, ніби її немає. А з цим треба працювати, до цього треба звикати. Ну і ще я таке місце вибрав для того, щоб потренувати. Ну і взагалі, мені постійно щастить, так? Дивіться, підтримка в мене тут. Вірять в мене, бачите, до останнього. Завжди щастить, то мокро. Ні, чепа ще не їхав. Щастить, то дощ, то нова машина, то ще щось, то стіни. Взагалі, коротше, важко мені, я ж не думав, я такий думаю, бля, я такий весь модний, зараз як приїду, як ляпну, нова тачка, JZ-ік, 1000 сіл. Базара нема, на тестах я виїжджав і їхав дуже непогано, але коли з'явилося 8 кріпінг-зон під бетоном, конкретне завдання, конкретна лінія, то стає важкуватою, ти розумієш, що треба щось міняти. Коротше, головна тема, що я їй не довіряю. Я залишаю запас, потім знов залишала запас, потім знов, а вона все одно не долітає туди, куди мені треба. Буду виправляти. Зараз покажу вам, як це відбувається. Дурдом. Просто дурдом. Подивіться, яка локація. Я вже вам її показував. І там в кінці український прапор. Ми під ним там стартуємо. Але щоб його підняти, в моєму випадку, так як має бути на подіумі, треба більше часу, ніж я розраховував. Але повірте мені, я це зроблю. Ви ж мене знаєте. Ну що, друзі, квала не пройдена. Але маю надію, що я звикну. Давайте не так. Пізду цю надію, блядь. Треба просто зробити все, щоб я звик. Я завжди казав, треба з першого разу так юбнути трошки, щоб зразу цю грань відчути, а потім вже відкатуватись назад. Але щось я бачу, ситуація в країні, сімейне життя трохи посунули пріоритети. Тому я зараз якось це буду повертати назад. Ну, от цю мою трохи їбанутість, ну ви розумієте про що. Я не сумую, не переживаю з цього приводу. Нова машина, нові шини, новий я. Легка, дуже потужна. Ну, це все ви вже чули.